знімаємо кришку цю, там у нас буде, відключимо шліфи для питання і виймемо зразу DVD-ROM наш, можна сторонку. Виймаємо наше питання, викручуємо, тут я бачу такий один болтик, відкручуємо сам DVD-ROM. Тут беремо тако, не тут, от, висовуємо його, він висовується, ложимо всі болтики, ми не мішали. Далі беремо, відкручуємо кришку, де знаходиться наш Вінчестер і наша пам'ять. Якщо в разі, можливо, вам треба буде збільшити пам'яті, чи поміняти Вінчестер на інший, можливо, доставити SSD-шку, чи поміняти, чи продати. Цю кришку ви знімаєте. Далі відкручуємо сам Вінчестер, він у нас на 4 болтах. Відкручуємо. Раз, два, три і чотири. Так. Виймаємо зразу, виймемо наш Вінчестер, положимо його в сторонку. Далі знімаємо цю кришечку. Ложимо її в сторонку. У нас клавіатура підключена, точніше прикручена і підключена. Ми зараз її відкручуємо. Відкрутили. Піднімаємо. Відключаємо клавіатуру. Ложимо її теж в сторонку.